Вони лікують не лише тіло, а й душу. Чернівецькі медсестри долучились до патріотичних розфарбовувань. Тому що я є українка, я вболіваю за свою державу, я виховую свою дитину так, як щирого українця, ну, напевно, правильно. І я рахую, що такі кольори повинні бути не тільки в нашому місті, а по всій Україні, тому що ми є українці. Так пояснює медсестра патріотичний поклик серця. Тепер це не просто брама. Обличчя як України, так і обличчя нашої лікарні. Ідею патріотичних розфарбовувань подала заступник головного лікаря з медсестринства. Натхнення до патріотичних поривів поруч, розповідає медик. Синьо-жовтий прапор – це патріотизм, це символ нашої держави, це незалежність держави. Це щось таке рідне, що не можна словами передати. Працівники клінічної лікарні вже передали 75 тисяч гривень на потреби армії і постійно здають кров для поранених. А для підтримки патріотичних настроїв усіх тепер зустрічатиме патріотична брама. Щоб показати, що Україна є самостійна держава і має, як кожна держава, свою символіку. Має герб, має прапор, має гімн. Перехожі байдужими не залишились. Це наша Україна, наша любима Україна. Дякую їм. Ці наші кольори – голубе небо і жовте жито чи пшениця – радувало нас все життя і назавжди, і в Європі, і поза Європою. Аж серце радується, що так красиво роблять люди для України. Медсестри символічно взялися за патріотичні пензлики напередодні Дня Святого Пантелеймона Цілителя, покровителя всіх лікарів. Аби кожен, хто проходить повз обласну клінічну лікарню, мав не лише міцне здоров'я, а й сильний український дух.